яка думка виникає у вас, коли ви дивитесь ось на цей посуд? Я восхищаюсь мужеством і терпінням чоловіка, який це все вимив. У філософському сенсі? На філософському смислі я думаю про роль посуди в житті чоловіка і о конфлікті чоловіка і посуди. Або, наприклад, конфлікт і посуду, і посуду. А ви знаєте, що є такий тип п'єси, який називається, називається комедія «Чашки і блюдца». Это когда чашки играют роль блюдец, а вилки роль ложек? Ні, це не комедія по ложек, це більш. Коли дві людини, ви і я, ото сидять за столом, там переставляють посуд, їдять, розмовляють, і під час цієї розмови відбувається щось веселе, сумне. Або зовсім безглуздо. Так а що нам мішає зараз, от при помощі цієї посуди, і розіграти таку поучительну драму о ролі посуди в житті чоловіка? Чудова ідея. Слухайте, у нас тут насправді все для цього є. Ось це буде у нас... Сцена. Простір для вистави. Так. Бачите, оце масовка. Ну і головні актери тут теж присутствують. Точно, кожен з них може стати головним героєм, а потім повертається до ансамблю, як у Чехова. Ось глядачі. Ну що, тоді ставимо драму? Давайте, почнемо з драми. А який посуд, на ваш погляд, втілює драму? Ну, безусловно, кастрюля. О, але ж кастрюля – це родинне життя. Правильно. Ведь сімейна життя – це і є сплошная драма. Тому що триває одна і та сама вистава протягом багатьох років, та і ще вона зроблена за одним і тим самим рецептом, а потім це все постійно треба мити. Ну, еще надо не забыть о том, что кастрюля – это ведь не только предмет для приготовления первых блюд. Это еще и педагогический инструмент. Тобто вы натякаете на то, что она может так вот опинитися на голове? Да, у того, кто не захочет есть приготовленный для него борщ. Ага, але тоді выходит, что кастрюля – это суто жіноча драма. Ну, конечно, конечно. А є... Такий посуд, який уособлює чоловічий театр. Це чарка. Безумовно. Але тоді це фарс. Да, фарс – самий мужський жанр театральний. Самий. І при чому, класична кількість персонажів, три. Мужчина с рюмкой – это как человек с ружьем. Во-первых, он смел. Во-вторых, он ее никогда не отдаст. И в-третьих, если рюмка стоит на столе, то всегда можно знать, когда эта пьеса закончится. Знаете, как зауважили классики фарсу Немирович и Данченко? Якщо в першому акті ви бачите на столі чарку, то на фатальну розв'язку чекати недовго. Да, і в глазах окружаючих це якраз все виглядить настоящим фарсом. А найстаріший театральний жанр? Козліний? Трагедія. Можемо зіграти трагедію? Я, наприклад, не можу вибрати зараз из этих героев главного героя трагедии. Ну, вы знаете, якщо цих героев додати трошки отрути, то вони одразу стають дієвими особами трагедії. А, ну вот или, например, нож, с помощью которого можно героя обезглавить. Точно. Але
внутрішня. Внутрішня трагедія. Хто з них може зіграти справжній цей конфлікт? Ну, якщо говорити про внутрішній конфлікт, то це, звісно ж, самовар. О. Особенно, якщо річ йде о творчому чоловіку. Слухайте, як ви влучно підмітили, людина працює над собою. Кипить внутрі. Закипає. Потім видає кип'яток. І пар випускає. Зігріває нас, створює такі умови для спілкування. А потім, коли спорожніє, доживає свій вік десь там, у коморі, поряд з щурами, забута назавжди. Це настояща трагедія творчого чоловіка. Слухайте, так сумно, рука так і тягнеться. К фарсу. А музичні жанри як у нас представлені? В достатньому кількості. Беремо ложку, беремо вилку, складаємо це все в одну руку і граємо. Хоч Шопена, хоч Бетховена, хоч що хочете. А от ще послухайте. Ну, чим не водевіль, а? Замечательна і легка п'єска. Така собі пісенька з однієї долини. Але ви, знаєте, якось ви так зовсім легковажно ставитеся до цих віделок, ложок. Тому що, знаєте, за тим, як їх розкладено на столі, досвідчений спостерігач може швидко дізнатися про культурний рівень людини, про її соціальний статус і навіть про її душу. Да, і я хочу дати один совет. Якщо ви прийшли в гості і побачили, що хазяїва розложили на столі безчисленне кількість вилок, ножей і ложок, і ви не можете відличити вилку для риби від спеціального ножа для сира, то бігіть оттуда, бігіть немедленно. Точно, тому що якщо ви не вмієте ними користуватися, то конфуз вам забезпечений. А еще я очень люблю тарелки. Знаете ли, они такие, все такие открытые, душа нараспашку. А еще их можно облизать, в отличие от кастрюли, куда голова не всегда влазит. Точно, тарелки – это наш доку-театр. Бо вони найчесніше відображають наші звичаї. А еще они хорошо играют в пьесах, где рассказывается о памяти человеческой. Когда с этой тарелки все, что не нравится, можно смахнуть, выбросить, потом ее вымыть, начисто вытереть и дальше идти по жизни таким чистым и светлым. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А я наибольше люблю оперу. Це і співи, і гра акторів, і постановка, і розкішні декорації, і музика. Це найпотужніший жанр. Ну, хорошо, якщо вам так подобається, давайте зіграємо тут, на цьому столі, оперу. Пожалуйста, давайте. Хто буде солістом? Чайник. Чайник. І не простой, а со свистком. Слухайте, голос гучний, різкий і противний. Людина так співає, коли вони вже терпець урвався. Да. Ну от смотрите, значить, оркестром у нас будуть вот такі бокали. Да. А вся ця посуда буде представляти хор. І от баси, кастрюля, дискант, вот это вот графін і в центр. Диригент. Да. Пляшка. Та, которая тут же правильным образом сформирует всю пьесу. И начинается действо. Увертюра. Начинается грандиозная выстава. Перша страва, тобто дія. Потім друга дія, тобто страва. І фінал.
Ну какой финал? Какой финал? У нас еще столько недоигранного на столе. Вон, кардебалет еще не выступал. Вот смотрите, такие белые жизели. Вот, представляете, такие, они такие танцуют, танцуют, развиваются, кружатся. Были бы они красными, был бы Кармен. Представляете? А видите, финал. И про что ж наша комедия «Чашки и блюдца»? Наверное, о том, что посуда – это не только предметы нашего повседневного быта, но и актеры нашего жизненного театра. И они всегда с нами. А також ця комедія розповідає про те, що не тільки ми наповнюємо посуд, але й посуд наповнює нас. –